Україні з'явиться нова фіскальна служба фінансових розслідувань. Вона об'єднає в собі функції податкової міліції, управлінь по боротьбі із організованою та економічною злочинністю Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України та Держфінінспекції колишнього КРУ. Службу фінансових розслідувань створять за допомогою реорганізації цих структур. Це дасть змогу ліквідувати дублювання функцій, а відтак значно зменшить перевірки підприємців. Більш детально на цю тему розказує Оксана Святенко. Податківці йдуть на зустріч підприємцям. Державна фіскальна служба створює нове відомство – фінансових розслідувань. Воно об'єднає одразу декілька існуючих сьогодні підрозділів – податкову міліцію, управління боротьби з організованою та економічною злочинністю та Держфінінспекцію. У цих підрозділах біля 20 тисяч працюючих. На сьогодні бюджет коло 2 мільярдів. Питання йде про створення цієї служби не за рахунок додаткових асигнувань, а за рахунок тих асигнувань, які йдуть на ці підрозділи, я сказав, і буде скорочення, мабуть, 2-3 рази. Чому? Тому що така кількість працюючих в цій сфері не потрібна. З появою служби фінансових розслідувань зникне дублювання функцій, обіцяють податківці. Для підприємців це означає, кількість перевірок зменшиться, а малий та середній бізнес взагалі обіцяють не турбувати. Крім того, зараз фіскальні органи ще й збирають ідеї та пропозиції від підприємців та громадськості щодо діяльності нового органу. Для цього по всій країні з ними проводять зустрічі. Відмінити корупційні податки – це ПДВ і прибуток, і ввести, взагалі відмінити, і ввести один податок, наприклад, продажу, але диференційований по галузям. Таким чином ми не застави, ми зможемо російською привіть культуру сплати, да, культуру сплати податків. Таким чином кожне підприємство, кожен підприємець буде сплачувати податки незалежно від того, в яку діяльність він проводить. Діяльність служби контролюватиме громадська рада. Вона матиме право проводити антикорупційну експертизу та ініціювати звіти голови СФР перед парламентом і урядом. Працівників у новостворений орган обиратимуть ретельно. Вища економічна або юридична освіта, знання IT-технологій, психологічні тести та перевірка на детекторі брехні. Оксана Святенко, новини телеканал «Віта».